Тиждень минає за тижнем, і вже вкотре говоримо з вами про ті ж самі проблеми. Війна, економіка, економія. Вітаю, це програма «Постфактум» про найголовніше далі у випуску. Опалювальний сезон. Почнемо з економії. Як грітись солдатам Східного фронту? Дружини загиблих воїнів шукають правди. На календарі 12 жовтня. За три дні мав би стартувати опалювальний сезон. У департаменті житлового господарства запевнили, Вінниччина до нього готова на 100%. Та от розпочнеться він лише з дозволу двох міністерств – регіонального розвитку та палива і енергетики. Там слідкуватимуть за температурою у кожній області окремо. Якщо вона знизиться, тепло дадуть. У Кабміні переконані, кожен день економії газу зараз дасть запас, який краще використати в найхолодніші зимові дні. Адже у сховищах все ще не вистачає 5 мільярдів кубометрів блакитного палива. Тож економити доведеться. Як це робити мешканцям приватних будинків – на Вінниччині розказали. В облдержадміністрації розробили цілу програму. Людей закликають купувати в кредит твердопаливні котли, відсотки ж гаситимуть з обласного бюджету. Вже 6 років, як Марина Микитенко встановила у своєму будинку газовий котел. Каже, дуже легкий у використанні. Натиснув кнопку, і будинок майже у 100 квадратів наповнює тепло. Ось на кнопку включив, і вже газ пішов по будинку, тепло вже гріє. Буде буквально через хвилин 15-20 по будинку Ташкент можна ходити собі в тапках і піжамі. І одразу ж є тепла вода. Що не кажи, цивілізація – це річ добра. Прогнози щодо зими без газу жінку лякають. Тож про всяк випадок готує резервний варіант – пічку. Вона опалює лише 2 кімнати – дитячу та залу. Тож, як доведеться, переберуться з чоловіком до останньої. Купили цей будинок, тут ця грубка була, і у мене була така велика мрія – зробити з неї камін. Але якось в останній момент все-таки зупинили, скажімо, хай постоїть. А зараз навіть, чесно кажучи, тішуся, що вона є. Аби вінничани не вдавались до крайніх мір, в облдержадміністрації пропонують альтернативний варіант. Людина купляє твердопаливний котел у кредит. Коштує він від 5 до 30 тисяч гривень. Щоправда, сплачує банку тільки вартість. Відсотки ж, а це від 25 до 35, беруться гасити з обласного бюджету. Хочемо окрему ситуацію відпрацювати по пільгових категоріях, наприклад, багатодітні сім'ї, соціально незахищені, інваліди, що, можливо, ми не тільки будемо відсоткову ставку відшкодовувати, а долучивши ще кошти районів і міст, ми хочемо ще навіть для багатодітних сімей, навіть саме тіло кредиту частково, там 25% тіла кредиту, щоб теж погашалося за рахунок бюджетних коштів, для так само інвалідів, для учасників антитерористичної операції. За підрахунками економістів, 60% газу області споживає населення, решту – підприємства та організації. Аби увійти у зиму з економією, довелось вирішувати проблему із ними, каже Андрій Гешко. Ми зараз, наприклад, по бюджетній сфері, це наші школи, лікарні, будинки культури, будемо за цей короткий період часу до опалювального періоду замінимо 146 котлів по Вінницькій області. І за рахунок цього обсягу, ми плануємо скоротити на 7 мільйонів кубічних метрів споживання газу. Це фактично 31% від того, що зараз вже споживається бюджетною сферою Вінницької області. Якщо говорити про промисловість, частина цукрових заводів вже мають плани, як працювати на мазуті, як працювати на вугіллі. Звичайно, це потребує певних затрат. Але по промисловості ми теж бачимо плани, що вже в цьому році можна буде десь в межах 15% зекономити споживання природного газу. З населенням складніше. Відсоток економії залежатиме від свідомості людей. Наша героїня зізнається, вже задумується про встановлення твердопаливного котла. Мовляв, систему опалення міняти не треба, достатньо приєднати котел до тих самих труб. Інша історія з багатоквартирними будинками. Аби економити, тут встановлюють індивідуальні теплові пункти. Процедура не з дешевих, тож без співфінансування з мешканцями багатоповерхівок не обходиться. На твердопаливні котли вже перейшли мешканці Ладижина. Вугіллям та дровами опалюватимуть і місцеві дитсадочки та школи. Завдяки цьому, переконують у мерії, вдасться зменшити споживання газу вдвічі.
Альтернативу російському газу шукають у Ладижині. Теплопостачання міста вже понад 40 років забезпечує місцева ТЕЦ, що працює на вугіллі. А от школи, садочки та деякі адмінбудівлі обігрівалися газовими котлами. Враховуючи нинішню енергетичну скруту, в Ладижинській мерії вирішили перейти на альтернативне паливо. Ну, если мы в год, допустим, тратили миллион для того, чтобы оплатить тот газ, который мы тратили на отопление детского садика, школ, дома престарелых, свой, у нас есть и такой дом, то будем тратить мы по нашим расчетам, по тем ценам, которые мы имеем сегодня на дрова, 500 тысяч. То есть 50% экономии, я считаю, это хорошая сумма, но вместе с тем самая главная задача – это экономия газа. У місцевій школі опалювальний сезон планують починати з 15 жовтня. Частину дров вже закупили. Решту постачальник доставлятиме за потреби вже порубаними і порізаними. Площа школи не маленька, 5018 квадратних метрів, але потужність котлів розрахована таким чином, щоб забезпечувати школу теплом. З наступного року опалювати заклади освіти будуть і залишками сільськогосподарського виробництва. Вже підрахували, у районі їх щороку понад 18 тисяч тонн. Це солома, стебла кукурузи та соняшників, які зазвичай просто спалюють. Ищем преса и соответствующее оборудование, чтобы делать брикеты, которые имеют тоже хорошую теплоотдачу. И надеюсь, что уже в следующем году мы будем использовать именно это чистое, биологически чистое топливо. Ініціативу мерії підхопили і власники приватних домоволодінь. За власні гроші придбав собі вугільний котел Геннадій Онофрійчук. Каже, економія потрійна. А враховуючи сучасні технології, ще й жодних проблем з використанням. Уголь по доступній ціні є в збитку, тому дуже удобно. Засипаю два 15-літрових відра і не захожу в котельню. Температура підтримується постійною. У Ладижині переконані, якщо досвід невеличкого містечка поширити Україною, вже за 2-3 роки споживання російського газу на потреби населення вдасться скоротити вдвічі. А от вінничани, аби зекономити, утеплюють свої помешкання. Хто замінює вікна в будинках, хто утеплює їх ззовні, а хто і те, і інше. Як готуються до зими наші земляки, дивимось далі. Людмила Гесель живе з родиною у багатоповерхівці на 9-му поверсі. Та ще й квартира кутова. В осінню пору в помешканні, як на дворі. А взимку, зізнається жінка, без шарфа і теплих шкарпеток в квартирі не заснеш. З чоловіком прийняли рішення – утеплитись. На необхідний матеріал та за роботу майстру довелось віддати понад 20 тисяч гривень. По грошам це не дешеве задоволення, але все ж таки воно варте того. І я вважаю, що за рік воно окупиться, тому що буде велика економія газу. Ну і мені здається, що на відсотків 40. Чим краще теплоізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення взимку і кондиціонування влітку. Для 100% утеплення нині встановлюють сучасні енергозберігаючі моделі вікон. При їх виборі слід звернути увагу на комплектацію. Найкраще утримують тепло вікна з п'ятикамерного профілю, з двокамерним склопакетом і тепловими дзеркалами. Поставили пластикові вікна, щоб дійсно було тепло. І переконатися в тому, що дійсно тепло і не дує. Ви можете, наприклад, для моєї рибки, тому що вона не змерзає, постійно суть в мене на вікні, тому воно не дує, і я не боюсь про те, що вона замерзне. А для збереження здоров'я варто поцікавитись, з яких матеріалів виготовлені утеплювачі. Інколи для них використовують неекологічні суміші. І майстрів, які проводять роботи, слід шукати заздалегідь. Сьогодні бажаючих жити в комфорті та економити сімейний бюджет значно побільшало. Людмила на прихід майстра чекала більше 3 місяців. Готуються до зими і на Східному фронті. В Міноборони запевняють, теплий одяг є для всіх бійців Нацгвардії. Котельні та військові містечка готові на 100%. Відкритими залишаються ще два питання – підготовка техніки та зимівля вояків, що чергують на блокпостах. Аби бійці Вінницького 9-го батальйону не мерзли, ночуючи просто неба, пенітенціарна служба передала їм 30 калориферних печей. Гроші на них збирали всім колективом. А працівники 45-го заводу та водоканалу сконструювали та відправили на Східний фронт мобільну лазню. 30 чавунних печей та устаткування до них передали працівники Вінницької обласної пенітенціарної служби бійцям 9-го батальйону тероборони на Схід. Витратили на придбання обігрівачів 100 тисяч гривень. Гроші здавали для наших бійців, для Вінницького батальйону, які знаходяться там зараз на АТО.
це було не примусово, добровільно, хто скільки хотів, міг, тільки здавав. Здавали для того, щоб допомогти хоч як-небудь. Не шкода? Ні, не шкода. Треба буде, значить будемо здавати ще. Одна піч може обігріти 30 квадратних метрів. Це удосконалений варіант колишніх буржуйок. Вони легко розкладаються та складаються, а відтак мобільні. Хоча й важить кожна 70 кілограмів. Ми хотіли б, щоб ці наші печки ці зігріли не тільки їхні серця, не тільки їхні тіла, але й дали їм віру в те, що все-таки перемога не за горами. І ми пишаємося тим, що вони здобувають, виборюють нам незалежність, виборюють нам перемогу. Палити в буржуйках можна дровами, причому закидати їх треба раз на півдня. На дровах та вугіллі працює і мобільна лазня, яку спеціально для бійців 9-го батальйону змайстрували працівники 45-го заводу та водоканалу. Розміщена вона у спеціально переобладнаному вантажному контейнері, який можна транспортувати на причепі. Пропускна способність 4, по-моєму, тонни води здесь. Це помивки одної роти за півтора години. Так як, в принципі, роти зараз розкидані відповідно до завдань на великих розстояннях, мобільність, вона, прежде всього, виграє. Тобто можна від точки до точки переїжджати і кожну роту помить. Хоч два рази в неділю помити, можуть помити. Лазню сконструювали за благодійні кошти. Аби вкластися у строки, майстри працювали в дві зміни. Шукають правди дружини загиблих на сході бійців. У п'ятницю жінки прийшли на сесію обласної ради вимагати квартир, які їм пообіцяла держава. Адже гроші з бюджету на це виділили ще влітку, а віз і нині там. Чому, розбиралась Лариса Бондар. Вдови загиблих на сході військових прийшли на сесію обласної ради вимагати обіцяних державою квартир. Я вже чекаю 4 місяці. Я без житла з дитиною залишилася. Я проживаю в гуртожитку, в якому написано, об'явлено, що на сьогоднішній день, на цей рік, не буде опалення взагалі. Всі сьогодні присутні, вам байдуже, вони тих шкурі, що ми пойміть, вони тих шкурі. Постановою Кабміну на вирішення житлових проблем 4 таких вінницьких сімей було виділено понад 1 400 000 гривень. Де квартири або куди поділися гроші, жінки спитали з депутатів облради та присутнього на сесії губернатора. Кошти отримані, вони знаходяться на рахунках департаменту з надзвичайних ситуацій. Із розрахунку 6 тисяч гривень за 1 квадратний метр. У Вінниці, ви хочете квартири у Вінниці за ці гроші, за 6 тисяч гривень, 1 квадратний метр, квартири придбати неможливо. Середня вартість квадратного метру житла у Вінниці – 10 тисяч гривень. В обласній адміністрації порахували, до виділених Кабміном грошей на сьогоднішній день не вистачає 980 тисяч. На них і чекають. Вже сьогодні проведені переговори із трьома компаніями в місті Вінниці, які готові виділити це житло, і воно зарезервоване фізично, лише немає проплати. Профінансувати різницю з обласного бюджету змоги немає, пояснив Анатолій Олійник. За його словами, фінансування подібних програм з бюджетів різних рівнів одночасно законом заборонено. Крім того, у області ще майже 50 родин, які втратили своїх героїв. Для них усіх не вистачає 9 мільйонів гривень. Для обласного бюджету, кажуть керманичі, сума непідйомна, тому проблему треба вирішувати на державному рівні. Ми зробили лист для того, щоб відреагував на це Кабінет міністрів, для того, щоб поправили в цілому і поставили всіх в рівні умови, і щоб всі сім'ї загиблих в Україні мали розрахунок 10 тисяч там чи 9 тисяч. Облрада проголосувала за звернення до Кабміну із проханням дофінансувати потрібну суму. Відповідь з уряду має прийти за 10 днів, а поки вирішили направити до родин загиблих спеціальні комісії. Визначити, чим можна допомогти родинам, допоки вирішується питання. Також проголосували за фінансову підтримку учасників АТО і їхніх родин. Нами було ініційовано про виділення додатково по 30 тисяч гривень на кожну сім'ю загиблого учасника АТО. І по 10 тисяч отримали поранені. Окрему подяку жінки загиблих героїв висловили голові облради за те, що їхнє питання на сесії розглянули останнім та змусили 3 години чекати своєї черги. Дуже низько, коли от ви всі депутати стоїте, співаєте гімн «Душу і тіло ми положимо», то наші чоловіки вже положили цю душу і положили тіло. Ви не розумієте, в якому стані знаходимося ви. Ми, як низько з вашого боку, так до нас відноситися. Дісталося на горіхи і громадським активістам. Питання. Нам допомагають організаційські, у нас всі, крім Вінницької організації.
місяць. Я вам от ви шановна, ви навіть не знали, що у вас є такі сім'ї. Загалом на сесії депутати розглянули понад 50 питань. Зокрема, рекомендували місцевим радам демонтувати пам'ятники комуністів, які причетні до репресій і голодомору. А ще проголосували за визнання воїнів ООН УПА воюючою стороною у визвольних змаганнях за незалежність України. А питання щодо призначення головних лікарів медзакладів області відклали до наступної сесії. Це ще не всі підсумки. Залишайтесь з нами, далі не менш цікаво. 35 мільйонів доларів для лікування кардіохворих. У Вінницькому шпиталі лікують рани бійців АТО – тілесні та душевні. Допомога від найменших вінничан. У кардіохворих Вінниччини з'явилось більше шансів на видужання. Уже 3 місяці в місті працює регіональний лікувально-діагностичний центр серцево-судинної патології. За цей час там пролікувалось більше 800 хворих з Вінниці та області, а з наступного року центр буде розширювати свої можливості. Почнеться будівництво нового корпусу. Гроші у проект готовий вкласти Світовий банк. Немало небагато – 35 мільйонів доларів. Майже 5 тисяч кардіохворих на рік приймали 2 відділення міської лікарні номер 1. 3 оперуючих хірургів проводили до 3,5 сотень операцій. Зізнаються, це на межі фізичних можливостей. Одної операційної мало для всієї області Вінницької, для того, щоб саме кардіологічним хворим надавати допомогу. Тобто, навіть якщо така операційна цілодобово працює, ми не встигаємо тою кількістю персоналу і тими площадями забезпечувати всю область адекватно. Коли проекція буде реалізований, я думаю, що таких проблем не буде. Це Ігор Данильчук мріє про нові операційні центри серцево-судинної патології. Він на базі лікарні працює з липня, але фактично на папері. Вдихнути життя в кардіоклініку сподівається завдяки коштам Світового банку. Там намірились виділити на проект 35 мільйонів доларів. Однак отримати кошти Вінниччина зможе лише після ратифікації угоди Кабміном. 10% загальної вартості проекту повинен внести обласний бюджет. Однак гроші затримуються, тож центр фінансує місто. У нас є цілий ряд звернень обласної ради про те, щоб поки що ці кошти не виділили. Але давайте повернемось до питання хворих, які лікуються. Хоча коштів немає, але місто сьогодні виділяє відповідні ресурси, і хворі лікуються, і отримують відповідні операційні втручання, і операції робляться, без жодної нашої бюджетної підтримки. Уже з 2015-го кардіологи сподіваються отримати нове обладнання та нових спеціалістів. Сьогодні їх готують в інституті Амосова. Проект Світового банку, розрахований на 5 років, передбачає будівництво нового корпусу, відкриття електрофізіологічної лабораторії для лікування та діагностики аритмії. На сьогоднішній день пацієнти, яким потрібна велика кардіохірургія, їдуть для того, щоб проводити ці операції або в Київ, або в інші міста України, тому що в Вінницькій області немає операційної, яка здатна оперувати пацієнтів з клапанними проблемами, пацієнтів, які потребують аортокоронарного шунтування. Така операційна також буде в складі майбутнього кардіоцентру. 1500 хворих у області та 400 в місті щороку потребують негайного оперативного втручання через хвороби серця. Створення сучасного регіонального центру, кажуть медики, дозволить врятувати сотні життів. Достатньо багато інфарктів транспортується вже в місто Вінницю з районів різних. Ці хворі в перші години інфаркту стентуються, тобто проводиться оперативне лікування, відкриваються артерії коронарні, які постраждали внаслідок інфаркту. Це значно в перспективі має поліпшити якість життя цих пацієнтів і дати їм більше шансів на виживання. Вінницька область – одна із 10, що беруть участь у пілотному проєкті Світового банку. Створення регіонального кардіоцентру, кажуть фахівці, стало пріоритетним через зростання на Вінниччині кількості серцево-судинних захворювань. А ще у Вінниці побільшає амбулаторій сімейної медицини. За місяць нову, вже 15-ту, відкриють на вулиці Стеценка на базі колишньої аптеки. Наразі там триває ремонт. На нього з міського бюджету виділили 500 000 гривень. Замість аптеки – амбулаторія сімейної медицини. Новий медзаклад з'явиться за місяць на вулиці Стеценка. Зараз в приміщенні триває ремонт. Все намагаються робити за євростандартами. Оплачує міська казна. Кошторис робіт – 500 000 гривень.
Оце два кабінети лікарів, тут ресепшн. Далі в нас планується процедурний кабінет, де будуть виконувати також всі функціональні вправи, які пропонують. ЕКГ, пневматахометрія, надавати невідкладну допомогу. А це буде зовнішній вигляд. Планується зробити пандус, привести, зробити благоустрій території, для того, щоб людям було зручно. Сімейна амбулаторія обслуговуватиме 6 тисяч мешканців, з них більше тисячі дітей. До цього за лікарською допомогою люди звертались до медцентру, що на 50-річчя Перемоги. Ми робимо такі амбулаторії для того, щоб великі мікрорайони, біля них була амбулаторія, де вони можуть обслуговуватися на первинці. Сьогодні у Вінниці працює 14 амбулаторій сімейної медицини. У планах мерії відкрити їх ще у селі Пирогово, на П'ятничанах і ще дві на Старому місті. Медикам Вінницького військового шпиталю взялися допомагати психологи. Окрім тілесних травм, у поранених солдатів глибокі душевні. Із 150 бійців, які перебувають на лікуванні у центрі, майже третина у важкому психологічному стані. Декому навіть знадобиться психіатрична допомога. Проводять роботу із рідними. Більше у наступному матеріалі. Олексій Андрашов у військовому шпиталі вже місяць. Чоловікові кулею роздробило ногу, коли разом із 40-м батальйоном територіальної оборони виходили з-під Іловайська. Олексія підібрали сепаратисти. Спочатку хотіли везти до Росії, але потім передали Червоному Хресту. На медичну допомогу в полі він чекав 3 доби. Через обстріли лікарі не могли прорватись до поранених. Красний Хрест потім все-таки приїхав, нас вивезли. Теж договорились з сепаратистами, з цими, що нас не будуть розстрілювати нашу колону. Вони нам дали до 8:30 время вечора виїхати, щоб ми встигли проскочити, а потім, каже, почнемо розстрілювати. Фізичний біль для бійця – то ніщо в порівнянні із спогадами про десятки загиблих товаришів. І, як переконують психологи, душевні рани вояків загоюються найважче. Поратись із ними самотужки можуть одиниці. Урешті, навіть через роки, проявляється посттравматичний стресовий розлад. Появляются возвраты в прошлое к боевым действиям, то есть это неосознанные такие психи выдают картинки, где произошла травма, да, то есть вот кровавые какие-то моменты, те моменты, которые психика не справилась в процессе вот, адаптации, не справилась, вот они всплывают, эти картиночки, они могут вызывать и расстройство психики, это может быть и депрессии вызывать, и тревожные состояния, бессонницу, агрессивные состояния. Достаточно часто последствием это алкоголизм. Алкоголизм и наркомания как защитная такая реакция от этих болезненных воспоминаний. Вивести людину з такого стану здатні тільки психологи спеціальної кваліфікації. Щоправда, в Україні їх одиниці. Тому за справу взялись психотерапевти та кризові психологи. Вони об'єднались ще в часи Майдану, а тепер працюють з вояками та їхніми родинами. Іноді ця інформаційна робота об'ясняє, що це другий чоловік. Он уже не будет таким, как был до боевых действий. У него уже есть другой опыт. Он может быть агрессивен, он может быть неуживчив, он может быть, когда был коммуникабелен, сейчас будет более закрытый. То есть информация такая нужна, чтобы человек понимал, что это нормальная реакция психики на ненормальные обстоятельства. Наразі у Вінницькому військовому шпиталі лікується понад 150 бійців. Із ними працюють 16 психологів. Зізнаються, випадки трапляються складні. Тяжелых, можно сказать, что все-таки там, где ПТСР расцветает, да, то есть проявляется, было сейчас процентов 35-40, где-то так. Но с этих людей, что вот имеют сейчас проявление, какая-то часть выздоровеет, то есть адаптируется, придет, но какая-то часть будет нуждаться в постоянной помощи, психологической и зачастую психиатрической. Не відмовився від психологічної допомоги і Олексій Андрашов. Зізнається, повернувшись з кривавого сходу, наче потрапив у паралельний вимір. Тут все яскраве, а там лише кулі, гради та смерть. За прогнозом психологів, Олексію вдасться допомогти, адже його жага до життя не згасла. Щойно одужає, робитиме ремонт в квартирі. Пораненим на сході бійцям взялися допомагати і найменші патріоти. Вихованці 39-го садочка разом із вихователями вирішили зібрати гроші на лікування захисників. Але не просто так. Влаштували ярмарок. На нього виставили власноруч зроблені сувеніри та домашні солодощі. Дивимось далі. ₹9 000 для поранених на сході зібрали діти та їхні батьки, а також вихователі садочку номер 39. Аби допомогти бійцям, влаштували ярмарок продаж поробок, солодощів та сувенірів. Свій міні-базарчик відкрили у обідню перерву під Вінницькою вежею. Не проходьте мимо, купуйте.
а ціни, як серце вам підкаже, так і купуйте. 5 тисяч гривень обіцяють передати пацієнту військово-медичного центру Руслану Карпицю. Йому уламком снаряду по плече відірвало руку. Ще 4 – вінницькому міліціонеру, бійцю зведеного загону міліції. На сході йому прострелило обидві ноги. Він у важкому стані, наразі перебуває на лікуванні в Естонії. Він загубив багато крові, і якби не наш беркутівець, наш боєць, який допоміг йому, надав першу допомогу, він би не вижив. Лікування дороге, тому що заставити працювати знов ноги, відновити роботу судин, лімфатичної системи, м'язової, дуже-дуже дороге. Світлана Романець – мати дворічного Сашка. Хлопчик 2 місяці, як відвідує дитсадок. Каже, коли почули про акцію, не змогли не приєднатися, адже душа болить за Україну. Ми продаємо свої кекси. З дитиною декорували, а прийшли купити щось у інших груп. Сподобалась картина, думаю, підійде до нашого інтер'єру. Дізнавшись, що гроші від продажу товарів ідуть на підтримку армії, студент медичного університету Сулейман одразу ж обрав для себе покупку. Я тут вже 7 років, розумієте? Я чувствую цю боль, розумієте? Тому вони зробили дуже хорошу роботу, а їм бажаю успіху. Все буде добре. Слава Україні! Печиво, пиріжки та цукерки можна було придбати лише за 1 гривню. Четвертинку українського караваю – за 15. Аби зібрати якомога більшу суму, продавці не скупилися на знижки. Наші захисники, батьки наших діток також є у зоні АТО, захищають нашу країну. Нам це дуже боляче, важко чути. Дуже хотілося б їм допомогти. Солдатам купити ліки. Оскільки ярмарок видався успішним, в колективі дитсадку одразу ж замислилися про періодичне проведення подібних розпродажів. Приємно, що осторонь нашого спільного лиха не залишається навіть малеча. Це означає, що підростають небайдужі і патріотично налаштовані громадяни нашої держави. А таку націю нікому не здолати. Сподіваюсь, наступний тиждень принесе нам багато цікавих, а головне – добрих новин. Бережіть себе і нашу Україну. Побачимось!